Христос посеред нас. Ви дивитесь «Православний вісник» – програму для тих, хто завжди хоче знати більше про життя церкви. Ми виходимо в ефір щотижня, тому кожна наша програма – це перш за все висвітлення актуальних церковних подій. Водночас у фокус нашої уваги завжди потрапляють речі, які можуть бути корисними тим, хто цікавиться сучасною та давньою традицією православ'я, історіями святих, богослужінням та народними звичаями. Наша аудиторія – це не обов'язково воцерковлені люди, які щонеділі відвідують храм. Ми намагаємося говорити про церкву такою мовою, яка була б зрозумілою усім нашим глядачам. А отже, в нашому сьогоднішньому випуску ми оповімо про те, чи міг Господь проігнорувати смерть Лазаря, що символізує собою верба та як відбувся вхід Господній в Єрусалим, чим захоплюється один незвичайний православний священник. Віра походить від вірності та довіри. Причому, якщо акцент на вірності характерний для старого заповіту, то з довіри до Бога виростає віра заповіту нового, заснованого на особистих стосунках людини з небесним Творцем. Проте справжня вірність зберігається не лише в моменти торжества, але й у моменти випробування та приниження тих, кому ми віримо. А справжня довіра – це не емоційне піднесення, не почуття, які раптово охопили наше серце, а повна відкритість душі та готовність розділити життя іншого. «Осанна або спаси!» – піднесено вигукує натовп, вітаючи Спасителя, який входить в Єрусалим. Здавалося, після такої радісної зустрічі Господу нічого не загрожує у святому місті. Проте вже 2-3 дні по тому багато хто з сьогоднішніх прихильників – кричатиме зовсім інші слова. Саме тому свято входу Господнього до Єрусалима – це привід для кожного з нас замислитися над тим, наскільки глибокою та вкоріненою у Бозі є наша з вами віра. Чи вистачить нашої довіри до Нього, щоб пережити лихоліття? Чи збережемо ми вірність Богові у моменти випробування? В останню неділю перед святом Христового Воскресіння Православна Церква урочисто святкує вхід Господень до Єрусалима. Ще ми називаємо цей день неділею Ваїй, або в нашій традиції – вербною неділею. Ваїй в перекладі означає «листя пальми». То чому ж тоді ця неділя вербна? На Сході був звичай – зустрічати царя-переможця зеленими пальмовими гілками. Саме так зустрів Єрусалим Христа, почувши звістку про воскрешення ним Лазаря Чотириденного. На Україні, вшановуючи вхід Господній до Єрусалима, віруючі замість пальм тримають в руках гілки верби – рослини, яка у нас починає квітнути раніше за інші. Але верба – не єдиний символ свята. Єрусалим в даному випадку прообразує собою Царство Небесне. І кожна людина має в нього війти. Вона має покинути земне життя, яке є тимчасове, і війти в вічне життя. І дуже важливо, щоб людина себе приготувала для цієї вічності. І праздник входу Господнього в Єрусалим навчає нас, що для того, щоб ми достойно війшли в Горній Єрусалим, ми повинні совершати хвалу Богові. Хвала Богові – це є похвала і свойств божественних, і божественних діл. Вона є потребою людської душі. Це не є то, що потрібно Богу, а є то, що потрібно людині. Ось який опис зустрічі Сина Божого подає нам Євангеліє. Апостоли за повелінням самого Христа привели молодого віслюка та поклали на нього свій одяг. І він сів поверх нього. Таким чином збулося стародавнє пророцтво про те, що майбутній Месія як цар в'їде в Святий Град на молодому віслюкові, що на відміну від бойового коня є символом миру, покірливості і смирення. Усі люди, в тому числі малі діти, вітали Господа словами «Осанна сину Давидовому! Благословен грядущий в ім'я Господнє! Осанна в вишніх!» Коли розлючені юдейські священники намагались заборонити дітям славити Христа, він зауважив «Якщо вони замовкнуть, то каміння прославлятиме». Слід пам'ятати, що лише за кілька днів багато з тих людей, які урочисто зустрічали Христа, скаженіло волатимуть на площі «Розіпни! Розіпни його!» Оцей феномен, який мав місце в історії, коли про Спасителя один день говорили «Осана», через декілька днів сказали «Розпни»,
свідчить про змінчивість людської душі. От така людина непостоянна. І Священне Писання говорить, що не надійся на князі, на сини чоловічі, в них нема спасіння. Тільки Бог незмінний у своєму відношенні до людини, а людина і по відношенню до Бога, і по відношенню один до одного є змінчива. Для того, щоб себе тримати в правильному тонусі, людина повинна працювати над собою і підтримувати в собі той дух, правильний дух, який має бути у людини по відношенню до Бога, по відношенню один до одного. Запевняючи усіх перед твоїми стражданнями у загальному воскресінні, здійняв ти від мерців Лазаря, Христе Боже. Тому й ми, як діти, тримаючи в руках зелені гілки, символи перемоги, тобі, переможцю смерті, викликуємо. Осанна у вишніх! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Так церква оспівує зміст свята. А ми, пам'ятаючи, що від цього дня розпочинаються добровільні страждання Спасителя, намагаємося жити так, щоб не розпинати Його щоденно власними гріхами. Натомість частіше прославляємо Господа своїм побожним життям. Хто такий Ісус Христос? Вчення церкви відповідає на це питання одним словом – Боголюдина. Ісус Христос – це справжній Бог, який зійшов на землю та став справжньою людиною. Але як можливе таке поєднання? Як Христос міг одночасно відчувати усе як людина та бути Богом? Можливість хоча б якимось чином проникнути у потаємний світ боголюдства надає богослужіння Лазаревої суботи, де церква одночасно оспівує Ісуса Христа як людину, яка плакала над померлим Лазарем, та як Бога, який воскресив його з мертвих. Лазарева субота – по суті, останній день Святої Чотиридесятниці. Адже завтрашнє свято входу Господнього до Єрусалима розпочинає Страсну Седмицю, власне, Пасху Страстей. Сьогодні ж згадується подія, що стала прообразом майбутньої смерті та воскресіння самого Спасителя. Близький друг Ісуса Христа Лазар, в якого Спаситель неодноразово гостював, захворів і помер. Родичі та друзі чекали ще вже кого, а свого друга Христос неодмінно зцілить від недуги. Та Ісус не прийшов до хворого. Слабку надію в людських серцях підтримувала пам'ять про те, як Христос воскресив декількох дітей, які щойно померли. Та й ця надія зникла, коли Лазаря поховали в печері, закрили вхід каменем, а відлік часу пішов на дні. Відчай людей сягнув апогею. І саме в цей час прийшов Спаситель та звершив диво зовсім іншого рівня. Він повелів відкрити погребальну печеру, незважаючи на те, що тіло вже піддалось тлінню, і голосно промовив: «Лазарю, вийди геть!» І Лазар вийшов з печери. Він не став кимось на зразок привида або з бездушної істоти. Це була та сама людина, що й до смерті. Усе місто прославляло небаченого чудотворця, та багато хто увірував у нього як месію. Лазар же прожив ще багато років, проповідував воскресло із мертвих Христа та навіть став єпископом на Кіпрі. Після цього дива книжники з особливим завзяттям стали прагнути Христової смерті. Вона наближалася невблаганно. Та чи міг Христос залишити свого друга Лазаря серед мертвих і не здійснити диво? Ще до Страстей Христових таємниця Воскресіння в усій її невимовності явилася людям саме у воскрешенні чотириденного Лазаря. І тільки через смерть, яку перемагає життя, стало можливим загальне воскресіння. Не лише для життя земного, але й для життя вічного. Чим жила церква у передостанній тиждень перед Великоднем? Про останні події з релігійного життя оповість наше церковне «Дзеркало тижня» – рубрика «Телелітопис». У п'яту неділю Великого посту божественна літургія правилась чином святителя Василія Великого. Цього дня богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. У співслужінні керуючого справами церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, єпископа Макарівського Іларія та духовенства монастиря. У головному храмі Лаври разом з усіма також молилися й вихованці та студенти київських духовних шкіл.
У своєму зверненні до пастви владика Онуфрій згадав про подвижництво божих угодників, які прославили церкву, та наголосив, що їхній подвиг є прикладом життя для кожного християнина. І коли чоловік починає жити благочестиво, починає зобразувати свою життя не законами міра цього, який міняється так, як направлення вітру, а старається жити по закону Євангелія, то у нього є потреба святити храм. Цьогорічне престольне свято парафіяни столичного Благовіщенського собору, що зводиться у Святошинському районі, зустрічали урочистим богослужінням просто неба. Святкову божественну літургію очолював місце блюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. І посіті виноград цей, і утверді. Будівництво цього величного храмового комплексу на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці триває вже 15 років. Собор буде двоярусний. Власне, саме будівництво уже завершене, навіть куполи встановлені. Їх 10, найбільший з яких заввишки 6 метрів, найвищий у Києві. Нині в соборних храмах ведуться опоряджувальні роботи, так що всі богослужіння поки що просто неба. І настоятель собору, протоієрей Віталій Косовський, і всі парафіяни, а їхня кількість тут щороку зростає, сподіваються, що з Божою допомогою найближчим часом двері собору відчиняться. Високопреосвященніший владика Онуфрій, звершуючи богослужіння перед собором, саме цього усім і побажав. Як і заступництва Пресвятої Діви, на честь святого Благовіщення якої і зводиться храмовий комплекс. День похвали Пресвятої Богородиці став знаменним для селян Томашівки на Київщині. Тут було освячено монастирський храм, названий на честь Успіння Божої Матері. Малий чин освячення звершував місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Його високопреосвященству співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї церкви та духовенства монастиря. Ризоположенчицький монастир, а саме там було освячено храм, заснований 14 років тому як скит Київської Свято-Введенської чоловічої обителі. Облаштували його біля напівзруйнованого панського маєтку. Нині ж місцину важко пізнати. Монахи, що тут оселилися, все відремонтували та впорядкували. Один із монастирських храмів на честь страстей Христових освятили позаторік. А цей богородичний зведений за типом храму Успіння Пресвятої Богородиці в Гефсиманії. Того ж дня у новоосвяченому храмі звершили першу божественну літургію. А по закінченні богослужіння владика Онуфрій привітав усіх присутніх зі святом і з побажанням заступництва Божої Матері. Пусть молитвами Пресвятої Владычицы нашей Богородицы, Пресвятой Девы Марии, Господь укрепляет нас в нашем духовном шествии через пустыню земного жития. Весна – гаряча пора для студентів київських духовних шкіл. Не за горами завершення навчального року, а отже і випускні екзамени. На тижні під головуванням ректора Київської духовної академії семінарії, керуючого справами церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, пройшло засідання вченої ради цього закладу. Рада розглянула ряд поточних питань навчального процесу. Серед першочергових завдань, що стоять перед київськими духовними школами, максимальне наближення системи освіти до державних стандартів. Цього року в Київській духовній академії працювала міжнародна комісія, яка займається підвищенням якості богословської освіти, яка відмітила достатньо високий рівень Київської духовної академії. І на цій вченій раді були обговорені, знову ж таки, поточні положення, згідно яких
формується наш навчальний процес, щоб він був не тільки зрозумілий для церковної спільноти, не тільки був зрозумілий для управління православної церкви, але найголовніше, щоб наш процес був зрозумілий, відкритий, з місіонерською доступністю для Міністерства освіти України і всієї світової спільноти. За регламентом, чинною радою було також розглянуто і затверджено теми дипломних робіт та визначено предмети для випускних іспитів в академії-семінарі 2013-2014 навчального року. Православний вісник продовжує руйнувати поширені стереотипи стосовно життя людей у чорному. Тож пропонуємо вам наш наступний сюжет про ще одного нестандартного православного священника – отця Геннадія Невмитого з Переяслава-Хмельницького. У мальовничому Переяславі-Хмельницькому зійшлися шляхи багатьох українських митців. Тут, на сусідніх вулицях, у різні доби жили і творили Тарас Шевченко, Григорій Сковорода та Шолом Алейхін. Сьогодні Переяслав перетворився на місто-музей. Тут їх біля трьох десятків. Отець Геннадій Невмитий опікується культурною спадщиною міста, поєднуючи служіння Святій Церкві та наукову діяльність. Пам'ятки і об'єкти культурної спадщини – це входить в зону наших інтересів. В тому числі і місцеві святині, церкви теж ми опікуємося. Робота цікава з точки зору того, що вона не тільки по церквам, по пам'яткам церковної архітектури, а й по археологічним пам'яткам, наприклад, Змієві вали, старовинні залишки старовинних храмів. Попри те, що зараз Переяслав перетворився на маленьке містечко, колись на цьому місці стояв величний княжий град. За легендою, саме під його стінами безіменний киянин Кожум'яка подолав у двобої печеніського богатиря. Дехто навіть вважає, що Переяслав був резиденцією руських митрополитів, поки у Києві не було збудовано Софійський собор. Місто було зруйновано у 13 сторіччі під час монгольської навали. Зараз у місцевих музеях зберігається чимало унікальних експонатів. Частина експозиції присвячена історії Переяславщини, саме визвольній боротьбі українського народу. Знаходиться унікальна колекція зброї. Справжньою перлиною цієї колекції є шабля Богдана Хмельницького. Під час того, як були народно-визвольні війни, тут в Переяславі в цей час знаходився єзуїтський коледж. І ось коли була народно-визвольна війна, священники заволоділи бібліотекою, котра там була. І от зараз у нас в експозиції навіть є деякі книги, котрі дійсно, що я так думаю, що можуть належати до цієї бібліотеки. Місто буквально стоїть на історичних пам'ятках. За словами отця Геннадія, мешканці міста часто знаходять у себе на городах скляні браслети княжої доби і викидають, навіть не усвідомлюючи їх цінності. А музей під відкритим небом за останні роки став справжньою декорацією для зйомок фільмів. Отця Геннадія часто запрошують як консультанта з релігії та історії, і навіть в якості актора. Попри те, що акторської освіти батюшка немає, із поставленими задачами справляється блискуче. Можливо тому, що грати йому особливо не доводиться, а бути лише самим собою – православним священником. З адміністрацією заповідника у нас давно були стосунки дружні. І от 4 роки назад було запропоновано більш, таку, скажімо так, тісну співпрацю. Дуже багато церков, котрі зараз знаходяться в музеї під відкритим небом Переяславського національного історико-географічного заповідника, були перенесені сюди в зон затоплення і збереглися саме тому, що в них були розміщені музейні експозиції. Тоді була така політика, що щоб зберегти церкву, це повинно бути щось нецерковне взагалі. Дякуючи Богу і тим людям, котрі дійсно що поклалися своє життя, зберігаючи ці оці духовні цінності, ми зараз маємо те, що у нас є церкви, в них лунає молитва, в них звершується таїнство. Народ, який не пам'ятає свою історію, не має майбутнього. І служіння отця Геннадія полягає не лише у порятунку людських душ, а й в спасінні найціннішого скарбу нашого народу – його історії. Україна – унікальна європейська країна з точки зору релігійності. Адже християнська віра тут є не лише важливим елементом життя, але й головним чинником формування культурної ідентичності. Християнська культура України має тисячолітню традицію, але її не потрібно сьогодні штучно підтримувати.
бо вона живе та розвивається у руслі власної традиції, сама собою, в цілком органічний спосіб. Наша наступна розповідь про одну з живих та популярних сьогодні церковних традицій України – виготовлення пасхальних крашанок. Продовж посту відвідувачі столичної галереї Соборна мали можливість готуватися до Великодня, розмальовуючи писанки. Бажаючих було так багато, що охочі записувалися на майстер-клас заздалегідь. Другий рік поспіль в галереї Соборні проходять майстер-класи по писанкарству. Дуже радий те, що все ж таки є дуже багато бажаючих, які хочуть навчитись писати писанки. І більше людей цікавиться, більше записується. І навіть вже тепер є більше бажаючих. Але так як групи у нас обмежені, тому ми не можемо взяти більше людей. Увесь свій хист та навички передає відвідувачам народна майстриня Олеся Руцька. Юрист за освітою, мама трьох донечок, вона завжди охоче розвивала у собі досі невідомі таланти. Це дуже цікава і захоплююча справа. І дуже цікаво, коли ти береш яйце, а з нього виходить щось зовсім не те, що було спочатку. Коли ти береш писачок, свічку, і від нього з'являються такі малюнки, які століттями пахнуть, можна сказати, бо це наші предки ще цим займалися. Ну і це взагалі дуже цікава справа. Як не дивно, але інколи і чоловікам, у чоловіків краще виходить чомусь. Ну, у жінок і у чоловіків інші погляди на світогляд, на життя. І тобто кожен свої вкладає свої візерунки в них. Бажаючих опанувати давнє мистецтво чимало. Пані Олеся докладно розповідає про кожен етап виготовлення писанки – від підготовки яйця, а воно має бути порожнім всередині, до завершення роботи. Та новачкам варто бути уважними, бо рисочка чи завиток – це не просто значок чи художня фантазія, це сонце, а ось – вода. Наталя вперше взяла у руки писачок. Раніше ми не робили писанки, я ніколи особисто не робила, було дуже цікаво і, ну, взагалі сподобався результат. Я його ще не до кінця доробила, але результат дуже сподобався. Водночас кожен може вигадати малюнок на власний смак. У студентки Анастасії писанка з особливим змістом. Зобразила тут і скрипічний ключ, і кохання, ну, сердечко, і сонечко. Ну, тобто все, що символізує такі позитивний настрій, позитивні якісь емоції, які можуть супроводжувати нас по життю, щоб завжди світило сонечко, в житті було любов і музика, як невід'ємна частина нашого життя. Захоплені новою справою, хлопці та дівчата забули про час. Кажуть, охоче розписували б іще, та на порозі вже нові писанкарі, аби так само на кілька годин поринути у неповторну передсвяткову атмосферу. До Великодня планується створити композицію «Соборна писанка». Вона й покаже кольоровий світ таким, яким його зобразили гості галереї. Добігає кінця Великий піст. Наближається Страсний тиждень, час, коли церква літургічно згадуватиме останні дні земного життя Спасителя. Чи зможемо ми у ці дні подолати внутрішню байдужість та розкрити очі серця на страждання Господа Ісуса Христа, яких Він добровільно зазнав заради нашого спасіння? Це залежатиме від нашої духовної зосередженості, від того, наскільки ми зможемо у ці дні звільнити свій розум та душу від життєвих піклувань, аби Христова присутність у нашому житті стала більшою, аби в нас, за словом апостола, були ті самі почуття, які і у Христі Ісусі. Відкриємо свої серця до співпереживання Господу. Проведімо останній страсний тиждень перед Великоднем у максимальній зосередженості, стриманості і молитві. Христос посеред нас і є, і буде.